Зараз до нашого ефіру долучається Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Поговоримо з ним про досягнення наших Збройних сил на півдні, міжнародну реакцію і не тільки. Пане Давиде, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір всім. Пане Давиде, 11 листопада, ну, власне, такий особливий день для України, тому що українські захисники зайшли в Херсон, і в області вже розпочали роботу голова обласної військової адміністрації, співробітники Національної поліції та Служби безпеки України. Що саме відбувається от зараз в Херсоні, і що буде відбуватися там найближчим часом, і які першочергові завдання? Першочергові завдання, звичайно, допомогти всім, хто найбільш зараз потребує допомоги, тому що багато місяців чекали наші з вами громадяни до звільнення Херсону, і ми знаємо, що є соціально незахищені люди, які зараз потребують негайної допомоги. На щастя, цьому допомагає в тому числі і волонтерське середовище, ну і звичайно, і влада. І зараз перше завдання, яке поставив президент, це встановити українську владу зі всіма елементами, маючи на увазі, що військова адміністрація має почати свою роботу, має зайти, зробити такий швидкий аудит того, що зараз там відбувається, для того, щоб запросити ті ресурси, які потрібні негайно. До того ж, силовики всі, ви знаєте, що ЗСУ там навколо розташовані для того, щоб максимально захистити жителів Херсону. На жаль, є такі, знаєте, прогнози, як кажуть, що Херсону може достатись також, як і Миколаєву доставалося, тому що все ж таки вони відійшли на не досить далеко і можуть провокувати артилерійськими ударами. І ЗСУ зараз намагається відтиснути їх як набагато далі, подалі, для того, щоб зберегти будівлі і інфраструктуру міста Херсон. От десь так зараз виглядає, тобто це в реальному часі, десь цілодобово зараз працює система. Я думаю, що за 1-2 дні, так як це було в Ірпіні, в Бучі, в усіх інших звільнених містах, будуть побудовані вже всі комунікації, все буде, ви вже як журналісти зможете відвідувати Херсон. Дуже хотілося б відвідати це місто після деокупації. Пане Давиде, от ми з вами побачили реакцію світу. Це привітання української від президента Франції Макрона, який назвав цю подію важливим кроком до відновлення суверенних прав. Є, власне, реакція від Білого Дому. Радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Саліван заявив, що вихід армії Російської Федерації з Херсона є надзвичайною перемогою для України. А як ви вважаєте, от визволення Херсона і частина населених пунктів від окупантів змінить інтенсивність допомоги Україні від Європи та США? На мій погляд, точно змінить. Я нещодавно, десь було це 3 тижні тому, очолював делегацію до Сполучених Штатів, ми на всіх там рівнях зустрічались. І коли я казав, що в нас є план до середини листопада звільнити Херсон, вони, чесно кажучи, були дуже скептичні. Але казали, що якщо це вам вдасться, тоді це буде, ну, напевно, станом на зараз найбільша перемога після, можливо, там крейсера «Москва», да, така, яка теж дуже багато резонансу викликала у світі. І мені здається, що саме те, що завдяки ЗСУ це трапилось, мені здається, що це буде дуже таким великим поштовхом до тих країн, особливо в Європі, які, ну, не дуже поспішають нам допомагати, ви ж знаєте, да, там шукають різні бюрократичні бар'єри, там таке інше, але зараз вони всі відчувають те, що ми перемагаємо і кожен хоче долучитись і стати частиною нашої перемоги. А як ви вважаєте, чи от підштовхне це, от ця подія, інвестувати в Україну як у перспективний простір? Це 100%. Я вам скажу, що ми десь 30% нашого часу в Сполучених Штатах спілкувалися саме з інвесторами. І я був вражений, тому що навіть до війни такої зацікавленості в інвестиціях в Україні з боку Сполучених Штатів не було. А вони навіть зараз, вже навіть без страхування військових ризиків, готові
поки що на Західній Україні, звичайно, але інвестувати, будувати. Ми привезли контракт на 200 мільйонів доларів, 4 заводи. Компанія Kingspan вже підписала угоду, на Львівщині будуть будувати 4 заводи, які будують там різні будівельні матеріали. Тобто ми бачимо, що ті, хто колись заробили шалені гроші, вкладаючи на ранніх етапах в Ірак та в Афганістан, а потім після перемоги це ще були великі мультиплікатори, то американські компанії дійсно готові це робити. Пане Давиде, от власне на тлі всіх цих подій, які от відбуваються в Москві, знову заговорили про необхідність переговорів. Власне, як ви вважаєте, чого прагне РФ, розповідаючи от про ці перемовини? Просто перед їм треба час для того, щоб перезарядитись. Знаєте, вони зараз перегрупування роблять, потім їм треба зі зброєю є проблеми, з боєприпасами. Їм треба просто час на те, щоб посилити свої позиції. Ну, тому з нашого боку ми не будемо давати їм такого часу, тому що ну, це нам не корисно, їм це корисніше, ніж нам, тому будемо далі звільняти наші міста та села. А коли от все-таки насправді можна буде говорити все-таки про якісь переговори? Ну, чесно, я вважаю, що це буде тоді, коли електоральні цикли почнуть працювати і в Росії, і в Сполучених Штатах, тобто це десь в другій половині наступного року, коли вже буде стартувати президентська гонка в Сполучених Штатах, а до того ж 24-му будуть вибори у Путіна, і всім потрібно буде політично щось демонструвати. Я не думаю, що Путін здатний продемонструвати якісь військові успіхи, тому вони, можливо, будуть намагатись на дипломатичному фронті якимось чином демонструвати щось своєму народу. Пане Давиде, наш Генштаб передбачає, що чергова масована атака росіян на Україну можлива у дні, коли відбуватиметься саміт Великої Двадцятки. І це буде ще, так знаєте, так звана в путінському стилі помста за Херсон. А чого взагалі Україна чекає від саміту Великої Двадцятки? Ну, від саміту Великої Двадцятки ми в першу чергу чекаємо, щоб ота так звана юніті, тобто єдність, яка є зараз серед всіх наших союзників, щоб вона була підтверджена на рівні. Там же є декілька країн, які ну, намагаються грати в нейтралітет. Саме там Китай, Індія, Бразилія, великі країни, великі економіки, але намагаються стояти осторонь. Мені здається, що якщо вони вживу вже побачать позиції всіх інших, то це може нам піти на користь, і ми щось з цього обов'язково виграємо. Ну і до того ж всі інші країни теж будуть об'єднані, і наш президент буде виступати. Я сподіваюся, що це дасть поштовх додатковий не тільки у військовому плані, а також в економічному плані, тому що ви знаєте, що ми зараз вже фактично живемо більше ніж на 60% за рахунок наших партнерів, і тому це треба постійно підтримувати наші стосунки з ними і, в принципі, тримати Україну в новинному полі, інакше будуть ризики того, що вони переключать свій фокус кудись в інший бік. Ну, до речі, стосовно наших партнерів, ми зараз всі спостерігаємо за виборами у Сполучених Штатах. І там от демократи мають шанси втримати більшість у Сенаті, проте от Палата представників за республіканцями. Як такий розподіл вплине на підтримку України, як ви вважаєте? У нас були дуже великі такі, знаєте, небезпеку ми відчували, коли це почалось, тому що трампійське крило спочатку там демонструвало по екзит-полах дуже велику підтримку, але, на щастя, вони майже всі свої мандати, саме крило у республіканців трампійські, не пройшли ці кандидати, а самі республіканці, тих республіканців, багатьох ми з них вже знаємо, вони підтримують Україну і обіцяють підтримувати її надалі. Ну і якщо буде ще й Сенат у демократів, то я взагалі тоді не передбачаю жодних ризиків. Але якщо все ж таки повністю Конгрес буде в обох палатах республіканський, тоді можуть бути додаткові труднощі, але не критичного такого, знаєте, не летального характеру. Будуть багато нової риторики, можливо, будуть більше закликати до
те, що вони звуть accountability, тобто по системах контролю. Ми не чекаємо такої риторики, ми вже зробили, ви знаєте, що у нас парламентська ТСК працює по контролю над обігом зброї, якою передано нам партнерами, а також ми побудували IT-систему, які, як спеціалісти з Пентагону кажуть, що вона навіть краще, ніж у них в Пентагоні, яка дозволяє нашим партнерам в реальному часі дивитись, де яке озброєння зараз знаходиться, скільки передали і де воно зараз проходить фактично свою бойову службу. І таким чином ми сподіваємося, що взагалі уникнемо всіх цих розмов. Пане Давиде, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую, навзаєм. Це був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу».